Я сподіваюся, я нікому очі не виколює своїми принадами. У резерв буде 3 луки, я їх вже поділила. 1, 2, 3. Звичайно, тут не вистачає сонцезахисних окулярів, як у Хейлі Бібер. Взагалі, зрозуміло, що краще такий формат знімати з якимось компаньйоном, щоб мене чи фоткали, чи знімали збоку. Всім привіт і вітаю себе на каналі. Як і обіцяла, у себе в інсті, до речі, підписуйтесь на мою інсту, десь тут припишу, сьогодні знімаю пілотну серію рубрики «Вдягаюсь як» і далі йде ім'я якоїсь селебріті, стиль якої я повторю. Беру десь 3, мабуть, 4 луки, на мою думку, найприкольніші, і просто їх повторюю, ходячи по магазинам мас-маркету. Звичайно, зараз не такий великий вибір магазинів, але я так думаю, що мені вдасться щось познімати цікаве для вас. В інсті ви мені написали, що це чудова ідея, так знімаю. Подивимось, як у мене вийде, якщо цей випуск зайде, якщо цей відео вам сподобається. Ви мені про це не обов'язково напишіть у коментарях під відео. То, звичайно, будемо водити цю рубрику і просто кожного наступного разу зірка в нас буде змінюватися. І будемо вже вибирати разом з вами, на яку зірку будемо знімати відео. Сьогодні я вибрала без вашої участі, вибрала Хейлі Бібер. Тому що мені дуже близький її стиль. Я сама плюс-мінус так вдягаюся, і вона дуже стильно виглядає завжди у своїх аутфітах, тому вирішила взяти її. Візьмемо десь 3-4 луки, покажу вам, де я буду їх збирати. Я буду намагатись робити луки дуже схожі на фото, яке я оберу як свій референс, як свій орієнтир. І ви побачите вже у порівнянні, вийшло у мене чи ні. До речі, хто не знає Хейлі Бібер, вона модель, вона дружина Джастіна Бібера, у неї є канал на YouTube, і вона, я сама про це нещодавно дізналася, вона дочка Стівена Болдуїна. Я думаю, ви знаєте цю династію акторів. Алекс Болдуїн, найпопулярніших серед цих братів, Стівен його менший брат, а це, виявляється, його дочка. Я про це не знала. Потім вона вийшла заміж за Джастіна Бібера і стала Хейлі Бібер. Тому ви бачите, в неї така зіркова сім'я. Сьогодні повторюємо її стиль, і ми починаємо. Перший лук у нас буде із манго. Всі кольори, такі як на фото, повторити не вийшло, але, в принципі, дуже схоже. Для того, щоб було ще більше схоже, треба просто підкатати цей топ ось так. Звичайно, буде дуже багато відкритого тіла, але ми робимо так, як на фото. Я спеціально взяла цей піджак, жакет у розмірі L, не моя M-ка, а L-ка, для того, щоб він був саме такий оверсайз, такий широкий у плечах та у рукаві. І, в принципі, так і виглядаю. Ці чоботи схожі, але із молочною підошвою, і я взяла молочну сумку. Як вам? Мені здається, досить схоже. До речі, ці шорти зараз познижуються, я потім покажу всі ціни. Ось такий перший лук. Шорти по знижці 600 гривень, до речі, але широко мені у талії цей піджак, розмір L2300, але мені дуже подобається, як він виглядає в розмірі L. Так. Ці чоботи, розмір 40, мені потрібен 39, на мені вони великі, 2300, добре зроблені. Сумка, вона теж зі знижкою, 900 гривень. Показую QR-код, знижкою 900, вона гарненька. Показую, як усередині, одне велике відділення, і є така чорна. І цей топ-бандо, взагалі 200 гривень, розмір S-ка, QR-код. Але він досить широкий, добре тягнеться, тут і на L-ку, і на XL-ку, мабуть, буде. На мені сьогодні, так, якось покажу вам футболку.
Не передає колір. Мабуть, у іншій примірочні потім вам покажу, у чому я сьогодні. Але ви, в принципі, самі бачите конверси, велосипедки. Велосипедки, до речі, не наші із Idol Studios, а із H&M. Бо у нас є схожі. Ось так вони. Але у нас коротші і легша сама тканина. Ці дуже такі щільні і якраз на таку погоду. Зараз у Києві десь 21-22 градуси, тому вони якраз підходять. І футболка від костюму Escapism із нашого Idol Studios. Посилання буде у описі до відео. Idol Studios – це, хто не знає, повторюю в котрий раз, бренд мого чоловіка і мій. Але колір взагалі не продає, він такий оливковий. Потім покажу інші примірочні. Так, я прийшла у Reserved. Я так думаю, тут я позбираю більше луків. Асортимент ширше. Тому я так думаю, тут з вами щось знайдемо. Взагалі, зрозуміло, що краще такий формат знімати з якимось компаньйоном, щоб мене чи фоткали, чи знімали збоку. І тоді можна буде порівняти фото селебриті і моє фото із луком, яке я зібрала. А так, коли сама себе фоткаю, чи знімаю, щось на тебе ходить. Але компаньйона немає, чи помічниці якоїсь, тому роблю поки все сама. У Reserved буде 3 луки, я їх вже поділила. Ви бачите, один, другий, третій. Цей топ я взяла просто поміряти для себе, так зачепилося. Покажу вам, можливо, навіть розміщу його десь у якомусь образі. Так, взуття в мене одне, я не змогла знайти інше. Буду використовувати свої конверси, 2 сумки. Зараз все буду збирати та показувати. Так, тут вже освітлення краще, і краще передається цей колір. Він у житті якийсь більш насичений, тут такий ніби блідий, але, в принципі, все передається. Така оверсайз футболка, ми її називаємо футболкою, але по факту це ніби світшот, ви бачите, досить щільний. Ось така ізнанка. Бачите, так всередині, та що ж ти не фокусуєшся, досить щільний, і я восени їх ношу із джинсами чи з джогерами, і реально, як світшот на таку погоду, те, що треба, нагадую, що в Києві 21-22 десь градуси. Лук у білому кольорі. Білий костюм, брючний, трохи інший у неї піджак, але, вибачайте, тут немає іншого білого піджака такого. Сумка біла, топ білий. Взагалі це майка, вона дуже довга, я її підкатала трохи, щоб було як топ. І кеди, проте я не знайшла яскраві з якимись яскравими елементами, я просто такі молочні, взяла вже їх, тому яскравих елементів немає. Вийшов такий більш, як сказати, скучний лук. Але якщо ми беремо не білу сумку, а помаранчеву, наприклад, то одразу виходить краще. Якби я просто створювала луки у рамках шопінг-влогу, то, звичайно, я б взяла помаранчеву сумку, було б набагато краще, і я б взяла, мабуть, не білий, а ось такий зелений топ, було б круто. Але ж ми повторюємо сьогодні луки, тому ось таке. Замість помаранчевих елементів на кедах беремо помаранчеву сумку. Чи просто робимо такий біло-молочний лук і все на цьому. У мене яскравий манікюр. Це буде як яскравий елемент. Взагалі я цей костюм вже показувала у минулих шопінг-влогах. Його рекомендувала, як і сумку рекомендувала. Кеди непогані. Я не знаю, вони, мабуть, із шкіри, тому що там написано преміум quality. Подивимось ще. Але як вам таке поєднання? Мені здається, досить добре. По цінам майка 400 гривень М-ка розмір, брюки М-ка 1200 гривень, піджак теж М-ка 1800 гривень і ці кеди. Вони по знижці 1000 гривень, розмір 40, але мені потрібен 39. Написано «Premium Leather», тому я підозрюю, що це шкіра. Показую, як зроблено. В принципі, непогані. Мені потрібен мій 39, тож можете звертати на них увагу.
Мені дуже подобається цей лук, тому що я теж так ходжу у житті. Велика шкіряна куртка, якийсь топ на бретелях. Це такий самий топ, як я брала білий, просто його теж підкатала. Мам джинси і просто конверси. Конверси я свої залишила, тут немає схожих, тому я взяла свої вже для цього луку. Звичайно, тут не вистачає сонцезахисних окулярів, як у Хейлі Бібер, але і так, в принципі, добре. Вибачайте, я із собою окуляри вже не брала. Куртка прикольна, я взяла ще більшого розміру, потім покажу, який саме, але, в принципі, вона виглядає так, як треба. Все сіло чудово. Як вам такий лук? На фото ніякої сумки в неї не було, тому я теж її не брала, але сюди підійде і моя біла, і моя помаранчева сумка, тому тут вже обирайте на свій смак. Вартість куртки 1400 гривень, розмір 40, а в мене 36 зазвичай. І ви бачили, що у 40-му добре сіла. 36 розмір джинс, вартість 900 гривень, показує. Так, конверси були мої, і вартість чорної майки така, як білої. Вирішила надягти ось цей зелений, навіть я б сказала колір пляшка, із цим надзвичайно гарним жакетом, піджаком у помаранчевому кольорі. Я вам покажу фотку, чи ви вже її бачили, не знаю, як я, коли саме я ставлю фото, покажу вам. Цей лук у неї дуже спокійний, він такий на кожен день, там нічого особливого і так далі. Я не знайшла тут коричневого чи бежевого піджака і такої ж сумки. Ну, хоча б сумку можна було взяти навіть чорну. Але піджака такого немає, просто-напросто. Тут взагалі дуже мало у резерв жакетів, піджаків. Не знаю, зазвичай у них дуже багато, зараз просто немає. Є ось такий, і він надзвичайної якості, дуже яскравий, дуже крутий. Тому давайте так, ви пробачте мені, що я зробила протилежний лук, можна так сказати, бо той спокійний, а цей дуже яскравий, прям дуже яскравий. А за це я вам показую крутий піджак і крутий топ. Сам принцип складання цього луку однаковий, всі складові ті ж самі, але ви бачите, інший колір піджака, інший колір сумки, топ. Ну, топ, в принципі, я могла і навіть чорний надягти. Але дуже гарне поєднання кольорів, такий пляшка плюс насичений помаранчевий. І сам топ надзвичайно гарний, я потім зніму піджак, вам його покажу. Звертайте увагу, але цей лук на даний момент мій найулюбленіший. Із шкіряною курткою він такий дуже зручний. Я такий ношу дуже часто восени, але цей, він просто, я не знаю, ну ви самі все бачите, дуже крутий, мені подобається. Джинси з такими ж дірками, ті ж самі кеди, крутий піджак, потім все покажу, його вартість. І ось така сумка. І ви бачите, що сумка у насиченому помаранчевому, а піджак у більш такому світлому. Але він надзвичайний. І тільки один колір, до речі. Дуже круто. Напишіть обов'язково, який лук вам сподобався більше всього. У нас їх було 4. І, в принципі, всі дуже прикольні. У неї багато луків, де вона надягає пальто і, наприклад, якийсь спортивний костюм і пальто, чи шкіряні штани і пальто, і так далі. Але пальто, як сказати, ще немає. Було одне у Манго, але окрім пальто, там не було спортивних костюмів, там тільки сукні по розпродажу, джинси і якось такий бідний асортимент. Тому, ну, я ж не надягну одне пальто, тому ви мене, я сподіваюся, зрозумієте. Так що, ось такий у нас сьогодні вийшов влог. Зараз зніму піджак, покажу топ.
дуже гарно виглядає, бачите цей виріз. Я взяла розмір М, але завелик мені тут. Якось відстає і еска буде, мабуть, трохи вище, мені здається, тому я взяла собі еска, дуже добре тягнеться. Ви бачите, носити треба без білизни однозначно. Колір дуже гарний. І тільки у одному кольорі я його бачила. І дуже гарна якість. Такий досить щільний. Я сподіваюся, я нікому очі не виколює своїми принадами. Я не бачила топи з таким вирізом у інших магазинах мас-маркету. Бачила тільки у українських брендів, але там вони на порядок дорожчі. Також це дуже важливо. Ціна топа 700 гривень, розмір М, мені потрібна еска. І ви бачите, він досить дорогий, як для резерв, для топів. Цей надзвичайний піджак 2400 гривень, QR-код, і це 36 розмір. Ви бачили, який він великий, я не брала спеціально розмір більше, я брала свій 36, і який він великий. Досить щільна костюмка, добра підкладка, тут є плечики, ну все причудово зроблено. Тут, до речі, є кишені, є кишені. Чудовий, хто шукав, звертайте на нього увагу. Джинси 36 розмір 1200. Ось такі вони. Сікеди, вартість показувала, не показувала вам сумки. Так, ця сумка в мене вже була в минулих влогах. 800 гривень, і ця теж була. Вона теж 800 гривень. Вони, до речі, гарної якості. Ну, принаймні, здається, зараз. Я не знаю, як будуть вони носитися. Але, в принципі, зараз все добре зроблено. І ця цепь така важкенька, до речі. Все чудово, мені подобається. Але цей піджак, ну, це любов. До речі, у Resort вже багато новинок, яких я вам ще не показувала, тому, в принципі, можна наступний влог зробити із оглядом новинок саме з Resort, і теж я прийдусь по іншим магазинам, вам покажу, що тут є. Я вам не сказала, в мене такий потік думок, що для тих, хто з YouTube, в нашому Idol Studios знижка 10%. Просто пишете ви з YouTube, і все можна придбати зі знижками 10%. Так, я буду відео вже закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, якщо сподобалася ця рубрика, обов'язково напишіть, будь ласка, напишіть мені, що її варто робити. Що саме вам сподобалось? Можливо, якісь гречні зауваження, що треба змінити і так далі. І який лук сподобався найбільше. І якщо вам сподобалася ця рубрика, то напишіть, яку селебріті ми беремо наступного разу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інсту, десь тут пропишу. Ставте собі дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до наступних зустрічей. Бувайте!